Сьогодні уряд продовжує спеціальну пільгову ціну на газ для виробників тепла і побутових споживачів. Рішення діятиме до 30 квітня 2025 року, тобто до кінця наступного опалювального сезону. Робимо все можливе, аби цієї зими в кожній українській домівці було світло і тепло. Дякую всім за увагу. Слава Україні! أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا عبده رسول الله обращайся к Путину президенту обращайся к Путину взорвалась бочка а я не слышала на вот же глянь